За минулу добу рятувальники Вінниччини 37 разів виїздили на ліквідацію загорянь сухої рослинності. Полум'ям знищено майже 17 гектар сухої рослинності. Це при тому, що рятувальники постійно попереджають про високу пожежну небезпеку. А у Вінниці муніципальна варта вже почала підготовку до так званого сезону спалювання листя. Чим загрожує спалювання сухостою та чому його не можна палити, дізнавались наші журналісти. Сезон сухого листя активно набирає обертів, і вже багато людей починають це листя палити. Ми вирішили запитати вінничан, чи знають вони, наскільки це небезпечно. Я сам колись не пожежний, я служив у пожежній охороні, то газ СО2 дуже шкідливий і небезпечний, і смертельний, буду там говорити з вами. Загрожує? Да. Так загрожує, нічого не загрожує, що не має загрожувати. Можна палити сухе листя, так? Да? Ну можна, тільки в ідеальних місцях для цього. Псуються дерева із-за того, що вони ж вдихають вуглекислий газ, а він, виходить, засорений тим, що листя спалюється. Таку жарку погоду, мені здається, швидко вогонь може перекидатися. Небезпека спалювання сухостоїв надто висока. Щорічно від недбалості людей страждає не лише навколишнє середовище, а й безпосередньо здоров'я громадян. Якщо в екосистемах частіше пожежі стають з недбалості, то проблема спалювання сухого листя – виключно людський фактор. А для здоров'я взагалі це сама перша причина, тому що людина дихає цим димом і відповідно він небезпечний для здоров'я. Я вважаю, що заборонити взагалі палити. Тим більше з листя можна робити добрий компост для землі. Якщо дим може, якщо людина буде дихати димом, то повредяться легкі. Шкідливий для здоров'я. Ну так, да, і шкідливий дуже для здоров'я. І ще може навредитися околишнє середовище. Скоріше за все, це дим, який, можливо, шкодить не так масштабно взагалі планеті, як, можливо, людям, які навколо знаходяться, я так думаю. Ну от дима всякі болезні можуть рости, особливо дихательних путей, легені, легкі. Рятувальники постійно проводять інспекції, аби попередити загоряння в екосистемах. Кажуть, навіть маленька іскра може спричинити велику пожежу. Особливо це небезпечно в лісах. Тому відпочивальникам розповідають правила безпеки. Що, в принципі, якщо люди відпочивають і розводять багато спеціально відведених місцях, там є спеціальні місця, де можна розводити багаті. Але є такі можливості, що люди виїжджають в ліс, значить вони можуть розводити багаття тільки тоді, коли обкладуть багаття повністю або камінцями, або цеглою, або обкопають це місце. І щоб поблизу не було ніяких ні хвойного листя, підстилки. А от у Вінниці вирішили спрацювати на випередження і вже створили робочі групи, які будуть протидіяти спалюванню листя. Таких груп буде 6, і вони будуть працювати у посиленому режимі та постійно контролюватимуть стан благоустрою у місті. Попереджень за такі правопорушення не передбачається. Одразу штрафуватимуть. Так як зараз розпочався період, коли люди почали копати городи, стоїть суха погода, да, жарка. Звісно, що люди намагаються спалювати вудення від картоплі, так, коли прибирають городину. Тому зараз саме пік, ось він починається орієнтовно десь 20 числа і до 15 вересня йде. Цей період більше всього ми фіксуємо фактів спалювання. Тому в цей час ми, проаналізувавши ситуацію, створили мобільні групи відповідно до розпорядження і почали зараз проводити. Аби зберегти екосистему та здоров'я самих громадян, і муніципальна варта, і рятувальники проводять профілактичні бесіди з людьми. Але далеко не усі дослухаються до порад. В такому випадку єдина можливість достукатися до свідомості – штрафні санкції. Ірина Кальченко, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина.